Володимир Зеленський відреагував на вручення ордера на арешт Путіна у традиційному вечірньому зверненні. Президент України назвав це рішення історичним, із якого почнеться історична відповідальність. Керівник держави-терориста і ще одна посадова особа Росії офіційно стали підозрюваними у воєнному злочині, у депортації українських дітей, незаконному переміщенні тисяч наших дітей на територію держави-терориста. У кримінальних провадженнях, які розслідуються нашими правоохоронцями, вже зафіксовано понад 16 тисяч випадків примусової депортації окупантам українських дітей. Але реальне повне число депортованих може бути значно більше. Здійснити таку злочинну операцію було б неможливо без наказу вищого керівника держави-терориста. Ордер на арешт для Путіна – це початок процесу притягнення до відповідальності. Про це заявив головний дипломат ЄС Жозеп Борель. За його словами, це правильне і вчасне рішення. Рішення Міжнародного кримінального суду видати ордер на арешт Володимира Путіна за військовий злочин через незаконну депортацію та передачу дітей з України до Росії – це початок процесу притягнення до відповідальності. Ми цінуємо та підтримуємо роботу МКС. Не може бути безкарності. Українські військові відбили ворожі атаки поблизу Кліщіївки та Іванівського на Бахмутському напрямку. Московити і надалі з усіх сил намагаються захопити місто. Тривають постійні позиційні бої. Про це повідомили у вечірньому зведенні Генштабу. Окрім цього, росіяни намагаються наступати на Куп'янському, Лиманському, Авдіївському, Мар'їнському та Шахтарському напрямках. Однак тут усі спроби завершилися крахом. Українські оборонці продовжують тримати удар. На Запорізькій та Херсонській ділянці фронту Москолота веде оборону. Не припиняються ворожі обстріли вздовж лінії фронту. Також ворог розгорнув новий шпиталь у тимчасово окупованому Сватовому. Нині там перебувають близько 30 тяжкопоранених окупантів. Завезли їх туди протягом останніх 2 днів. Аби лікувати своїх поранених, загарбники залучають місцевих, які мають, бодай, якусь медичну освіту. 1500 військових – саме стільки щодня втрачає Росія у боях за Бахмут. Йдеться про вбитих і поранених. Втрати країни-агресорки озвучив високопосадовець НАТО на умовах анонімності. Співвідношення загиблих до поранених росіян у НАТО оцінюють як 1 до 3. Що стосується України, то вона в боях втрачає, цитую, на порядок менше, але більш точні дані не називають. Крім того, за оцінкою Альянсу, з обох сторін витрачається кілька тисяч снарядів на день. У НАТО не можуть спрогнозувати, як довго триватимуть бої за Бахмут. За словами співрозмовника журналістів, інтенсивні бої нині відбуваються на лінії фронту у місті, що пролягає вздовж річки Бахмутки, яка перетворилася на зону вбивств. Загинула жінка внаслідок чергового ворожого обстрілу у міста Українськ Селидівського району, що на Донеччині. Про це повідомили у Селидівській міській раді. Московити поцілили у мирних жителів з реактивної системи залпового вогню «Ураган». Снаряди пошкодили житлові багатоповерхівки. 43-річна жінка була поранена, але, на жаль, медикам не вдалося врятувати її життя. Навчання гвардії наступу тривають в Україні. На Черкащині тренують саме її прикордонний підрозділ – загін «Сталевий кордон». Здебільшого це військові з досвідом, які удосконалюють вміння та глибше вивчають воєнну тактику задля перемоги. З умовної ворожої засідки вибираються військові сталевого кордону. Дорогою до свого місця дислокації ще мають позбутися якнайбільше ворогів. Щоб вправно із цим впоратися у разі подібної ситуації на фронті, поки що вчаться влучно стріляти по мішенях із різної відстані. Нині це зелені квадрати, а на війні мішені зазвичай рухливі. Тож бійці тренуються у влучанні також на бігу та із засідок. Самі розумієте, що це проходить не лише білий день, і не треба там дивитися, що шукати. Це має бути у людини відроботано автоматично. Так проходять вишки у бійці загону «Сталевий кордон» гвардії наступу. Всі учасники – добровольці. Вже досвідчені військові, які від початку російсько-української війни брали участь у бойових діях. Станіслав повишив цивільне життя рік тому. Служив у теробороні Бучі, також воював на Донеччині. Розумієте, якщо ми будемо сидіти вдома і чекати, що воно закінчиться сьогодні, завтра, після
завтра, це розмови ні про що. Кожна людина, яка відчуває, має стимул, має бажання, можливість брати зброю, це шлях і це вибір мій. Тобто інших варіантів немає. Гвардію наступу за місяць укомплектували на 85%. Перші добровольці вже проходять навчання. Щодня по 10 годин. Інструкторів підготували за кордоном за європейською системою. Тактично мають знати добру підготовку, індивідуальна підготовка, значить, вогнева підготовка, значить, порядок дій підрозділів при штурмі. Готуємо ми, значить, підготовлених військовослужбовців, мотивованих для відбиття збройної агресії на наші кордони, а також вигнання вашого ворога з наших земель. До перемоги. Особлива увага до тактичної медицини. Усі бійці відпрацьовують, як діяти у разі найпоширеніших травм на полі бою, зокрема при ампутації кінцівок. Ця травма, вона сумісна з життям, і саме від ваших дій залежить життя вашого побратима. І якщо хлопці не будуть володіти цими навичками, вони цього не зможуть зробити. Тому в пріоритеті життя людини, в пріоритеті життя кожного військовослужбовця. І ми цьому і навчаємо рятувати життя один одному. Навчання триватимуть до 2 місяців. За цей час захисники мають відточити всі навички до автоматизму та згуртуватися як підрозділ. В цей момент йде доукомплектування технікою, озброєнням і всім необхідним для того, щоб уже в повноцінному форматі використовуватись. Далі за призначенням буде проходити злагодження зазначеного підрозділу в цілому. І після цього крайні тактичні фінальні навчання, які будуть визначати спроможність і готовність даного підрозділу до застосування. Після вишколу підрозділ стане на захист українського кордону. Яна Вимаренко, Олександр Лісовий, Черкаська область, 5 канал. Кожен постріл точно в ціль. Такий девіз у бійців батареї самохідних артилерійських установок 24-ї механізованої бригади, які цілодобово нищать окупантів в околицях Бахмута. Старенькі акації калібру 152 міліметри, зброя надійна і потужна, особливо коли не відчувається снарядного голоду, кажуть гармаші. На бойовій позиції самохідної артилерії побували наші фронтові кореспонденти Ольга Калановська та Сергій Клименко. Їхній репортаж дивіться далі. Старенька, але потужна калібр 152 мм 2С3 «Акація» доєднується до артилерійської боротьби, яка цілодобово ведеться довкола Бахмута. Артилерія тут – це і контрбатарейна боротьба, і вогневий вал, якщо потрібно штурмом вибити з позиції ворога, але найперше – підтримка піхоти, яку день і ніч атакують росіяни, намагаючись просунутись до стратегічних доріг та вглиб міста, частину якого, ту, що за річкою, окупанти вже зайняли. Сьогодні хмарно. Відтак тихіше, ніж зазвичай. Очі фронту, дрони не мають змоги коригувати артилерію, а без них ефективність стрільби падає у рази. Хоча для тактики випаленої землі, яку постійно застосовують росіяни, безпілотники не потрібні. Окупанти почергово накривають артвогнем цілі квартали. Нашим же армійцям важливо, щоб кожен снаряд потрапив у ціль. Бо боєприпасів такого калібру, 152, на фронті не так вже й багато. Це є основна проблема в артилерії сьогодні, а іменно 152 міліметри, то, на жаль, хотілося б їх, щоб було більше. І як снаряди є, працюємо дуже активно. Калібр дійсно гарний. От, снаряди ми можемо деякими стріляти до 20 кілометрів. Вражаємо достатньо добре. Але наша піхота це відчуває, все прикриття. Це основне, в першу чергу, тому що жалко своїх хлопців. І від того, як ми працюємо, від того, скільки в нас є снарядів, від того, як ми їх прикриємо, залежить і наше продвиження, і наступ, і їхнє життя, в першу чергу. І вони чекають артилерію. Чимало снарядів до акації російські, трофейні, здобуті в боях або знайдені на деокупованих територіях. Тепер боги війни повертають їх назад, перед тим розписавшись на боєприпасах. Дуратимся, щоб час вечір приходить там. Ці підписи – творчість заряджаючого, який вручну завантажує у гармату снаряд. У нього важка, у прямому сенсі – робота. Боєприпас до акації важить 43-47 кілограм. І це ви фізично його мусите доставити? Та він легенький. Ну, як привикаєте до того, я не знаю. Та видите, самі здоровіші.
Роман нещодавно повернувся на передову після поранення. До того була контузія. На відміну від західних артсистем, радянські, на кшталт гвоздики та акації, захисту від уламків снарядів не мають. Відтак, у випадку, коли прилітає, в САУ не сховаєшся. А полюють за цією артилерією не менше, ніж за західною. Бо акації на рівні з крабами чи цезарями дають прикурити ворогу. Колись ми мали натхнення забити до 100 тисяч москалів і ніби додому поїдемо. Але зараз щось той строк перейшов, і ми так вже до мільйона чекаємо, щоб переїхати вже додому. Ну, думаємо, до мільйона наб'ємо, та й поїдемо. Кожен постріл прямо в ціль. Звідки знаєте? Наш девіз. Навідник, який не називає свого імені, на передовій нещодавно. На фронт пішов, щойно вирвався з окупованої території. Премудрості артилерійської справи опанував за місяць. Тепер знищує ворога, мріючи одного дня звільнити своє рідне місто. Смерть ворога. Я хочу додому. Наше командування любить вживати такі слова «чотінька». Чотінько на слангу богів війни означає прямо в ціль. Саме так працює екіпаж цієї акації. Хоча командиру гармати з перших днів Великої війни довелося згадувати все, що опановував 33 роки тому під час строкової служби. Володимир у бригаду прийшов добровільно. Точніше, приїхав з Європи, покинувши гарно оплачувану роботу. І ще такий був зі мною, такий, він тільки приїхали, молода сім'я з Полтавщини, а він... З 19 років він воював в АТО. Тобто він 3 роки був на війні. І він: «Дядя Володя, що ми робимо?» Я кажу: «Я їду. Можна з вами?» Кажу: «Та, як хочеш». Ну і ми так двоє поїхали. Він поїхав до себе, до хлопців, бо він був в правому секторі. А я так. Ти так. У цьому екіпажі кадрових військових немає. Усі добровільно мобілізовані. Ті, хто пішов на війну у перші дні або пізніше, коли зміг прорватися на підконтрольну Україні територію. Але воюють вони не гірше за досвідчених військових. Бо за рік війни всі вже стали профі. Але головне – у всіх потужна мотивація та єдине бажання – перемогти. Мобілізований від контрактника, ну, сказати, що він там, можливо, до цього вони якось відрізнялись. Да? Тут такого немає. Всі роблять одну роботу, всі роблять одну справу. Хто більше знає, той тому допоміг, хто менше знає, той навчився. О, так що проблеми в допомозі, в побратимстві цього немає. Всі мотивовані, всі одною метою. Це перемога, і над цим і працюємо. З Донеччини Ольга Калиновська, Сергій Клименко, Сергій Малін, 5 канал.